Вітаю, друзі. Ну що, давайте поговоримо про важливі речі, про те, як вирішувати наші зовнішні конфлікти, як здолати внутрішні проблеми і що у нас попереду, та хто веде країною куди. Про це та інше будемо говорити з депутатом минулого скликання, військовослужбовцем у відставці, офіцером у відставці Ігорем Лапіним. Вітаю, Ігор. Привіт. Слава Україні. Радий тебе щиро бачити. Героям слава. Ігоре, дивись, можна багато про що говорити, але сьогодні питання номер один – це загострення конфлікту з Польщею. Найгірша ситуація, що програємо від цього не лише Україна і Польща. Програємо всі, але виграє Росія. І більше того, там дійсно відкарковують пляшку за пляшкою. Зараз вже після того, як всі знають цю історію, і українські високопосадовці, а також колишні президенти віддали свої ордени, хоча я відверто вважаю це неправильну історію, бо хто в лавці залишився, хто буде вести перемовини з поляками, щоб відновлювати цей напрямок. Польща вже навіть пояснила, чому не забрала орден Білого Орла у Беніто Муссоліні, Катерини II і Герхарда Шрёдера. У канцелярії президента Польщі Карла Навроцького сформулювали формально, але чітку відповідь, що орден залишається у екс-канцлера Німеччини Шрёдера тим, що він ніколи настільки відкрито не ображав польську націю, як це зробив президент України, хоча його робота на путінську Росію справді заслуговує осуду, тож вони визнають це. Орден Білого Орла не можна відкликати у людей, які померли. Це, як, наприклад, Беніто Муссоліні і російська цариця Катерина II, але чиновниця порівняла бійців УПА з німецькими підрозділами СС, які були офіційно засуджені воєнні злочинці трибуналу в Нюрнберзі, а УПА засуджені не були. І от запитання таке, відповідь доволі формальна. І як бачимо, конфлікт нікуди не дівся і не згас. Поляки підіймають градус ворожнечі. Якщо не почати зараз активні комунікації та не залучати дорослих переговорників міжнародних, і це треба вже визнавати, то ситуація буде лише погіршуватись та тішити тих, хто паразитує у Польщі на цій темі. Скажи, будь ласка, давай так. Ми розуміємо, що самостійно ми не можемо припинити цю хвилю агресивних заяв в Варшаві. Більше того, ті, хто могли, всі склали свої ордени. Міністр закордонних справ, очільник Офісу президента, посол в Польщі, ті, хто повинні були б займатися цим, не можуть. Хто буде налагоджувати відносини? Бо дипломати, які повинні опікуватись, здали в корпоративному флешмобі, голова Офісу, я сказав, теж. І тому цікаво, як вирішувати цю проблему, а також чим це загрожує, якщо вчасно не зупинитися. Ну, дивіться, Дональд Туск дуже непогано зробив заяву до того, як Зеленський зробив свій хід. Він сказав, що обидва президенти мають зробити крок назад, тим більше, що цьому буде аплодувати Кремль. Ну, я трішечки в себе на каналі розбирав цю історію, мої глядачі, можливо, вже це почують не вперше, але я, скажімо так, домагатимусь коротенько сказати свою позицію. Для мене особисто волинська трагедія, вона недалека, тому що я сам, по-перше, з Волині. По-друге, в моїй, скажімо так, далекій родині є живі приклади розправи над українцями. Ну, наприклад, в дядика і в його сестер були хати в Мянчині. На той момент це ще воно відносилось до Хрубишова, якщо я не помиляюсь. Ну, суть не в тому. Водії з тих хат зробили потім школу, тобто були землі і так далі. Але вони були виселені з тої території, з торбами, прийшли, на Волині поселилися. Ким виселені? Ну, як ким? Рішення Польщі. Рішення Польщі було таке, що це треба було зробити і так далі. Два тоталітарних режими Гітлера і Сталіна фактично розривали тоді Європу, приймали різні рішення, як намалювали на мапі, так і виявилися кордони. Зараз, звичайно, дуже багато цитують ту ж саму покійну Фаріон, а де то відбувалось на Волині, а що поляки робили на Волині? Ну, приблизно так само, як зараз кажуть, українці знищують росіян на Донеччині, а що росіяни роблять на Донеччині? Ну, зараз дуже багато спекуляцій на ту тему. Я би не хотів би спекулювати і розвивати її саме в такому дусі. Я хочу нагадати глядачам і всім, хто не знав. А чи знаєте ви, що безпосередні учасники тих подій, зокрема представники УПА і армії Крайової, представники і армії Крайової, зустрілися в 45-му році, потисли один одному руки, визнали взаємну трагедію цих помилок, визнали свої злочини і помилки, зрозуміли, що це все було спровоковано нацистським режимом і режимом Сталіна,
скажімо так, прийшли до примирення, порозуміння і мало того, разом воювали, якщо я не помиляюся, в 46-му році під Хрубишовом на території сьогоднішньої Польщі. Так, то скажіть мені, будь ласка, якщо безпосередні учасники тих подій примирилися, взаємопорозумілися, визнали трагічність і наслідки боротьби тоталітарних режимів, які їх поюзали, перепрошую за такий сучасний сленг, то яке ваше через 80 років сране діло на сьогоднішній день щодо використання в своїх політичних амбіціях тих чи інших претензій? Тут я можу, звичайно, виступити на стороні президента Зеленського в контексті «це нам вирішувати, якими назвами називати вулиці, це нам вирішувати, кого вшановувати як героїв боротьби за незалежність України». Точно так само, як нам не має бути діла до того, а кого ж вшановують поляки, зокрема армії Крайової і так далі, і тих батальйонів. Розумієш? І в цій ситуації можливо, це дуже жорстко звучить, але дуже гарно було сказано, до речі, Порошенко це сказав, що каже, як можна побудувати майбутнє, якщо ти все время дивишся назад? Як можна рухатися вперед? Тобто ти повертаєш голову назад, але їдеш за кермом автомобіля, який несеться в прірву, і ти хочеш якось пропетляти та вискочити на правильний місток. Такого ніколи не відбудеться. Історики мають займатися історією. Політики мають вивчати історію, щоби тих помилок, які були, не допустити. Що сьогодні зробив Навроцький? Він використав, тобто, розумієш, використав історію не для недопущення помилок, а для продовження ескалації. Якраз таки і тепер не він погоджуюсь, вибач, переб'ю, не погоджуюсь, не для цього. Він використав це для власного рейтингу, виключно. Давай відверто казати. Історично, він дуже добре сказав, коли був очільником Інституту пам'яті Польщі. Ти пам'ятаєш, це ж його заява. Ми не можемо вказувати українцям, чиїми іменами і прізвищами називати вулиці і все інше. Це його визначення. Тому він це добре розуміє. Але сьогодні в Польщі йде битва за правий електорат. Вибори знову грають, на жаль, дуже погану гру і проти поляків, і проти українців. І ми спостерігаємо, як Навроцький намагається підібрати під себе праві сили. І фактично грає в такий антиукраїнізм. До речі, в це грав ще один – Орбан. Ти ж бачив, йому це не допомогло. Тому тут дуже цікава ситуація. Туск, який каже, до речі, ще хочу додати, міністр оборони Польщі сказав, що від цього ви програємо обидві країни, а радіють в Кремлі. Навіть вони почали це публічно казати. Це говорить про те, що не треба узагальнювати поляків. Є окремі особи, які використовують це в своїх інтересах, і це треба зауважувати, і це треба це вказувати. Бо у нас дуже популярна хвиля, всі поляки погані. Так завтра скажуть, що українець Козак працює на Путіна, українець Медведчук працює на Путіна, українка Матвієнко працює на Путіна. Всі українці погані? Ні. Є паршиві овці і є нормальні люди. Так і тут. Є ті, хто, на жаль, використовують цю риторику в своїх політичних інтересах. Але давай відверто казати, а що в Україні нема тих, хто використовується? Так само є. Так от я якраз закінчу свою думку. Тобто знати історію, поважати для недопущення помилок – це нормально. Знати історію і використовувати, в тому числі перекручуючи ті чи інші факти для здобуття політичних дивідендів – це падлюцтво. От і все. Тому падлюки поступають по-падлючому, цивілізовані люди поступають цивілізовано, розумні поступають розумно. Я зараз не хочу, розповідати історії, які зараз несуться з Офісу в контексті тому, що Зеленський, виявляється, тим, що віддав орден, врятував Туска. Бо Туску прийшлось би, я колись писав, для того, щоб позбавити ордену, треба ж не тільки заява президента, потрібен підпис прем'єра. А прем'єр Туск. І, звичайно, поставивши Туска на шпагат, дуже конкретно Туск стоїть на шпагаті, бо він з однієї сторони або він підписує те, що подав Навроцький, або не підписує. Да? І Зеленський нібито врятував Туска від можливих наслідків, підписання і так далі. Я не впевнений, що партія Дональда Туска грає якраз таки за вподобайки від правиці.
Виходячи з будь-чого, розумієш, є таке поняття упоротиє. От упоротих ти от ну ніяк не переконаєш бути неупоротим. От правиця, вона виступає саме так. Достатньо пригадати картинки з тракторами фермерів, які писали в себе на плакатах: Путін, зроби щось з Україною і наведи порядок в Брюсселі. Ну як можна загравати з цим електоратом? Що Туск надіється їх до себе переманити? Ну, я маю великі сумніви, друже. Як би там не було, але зараз на Банковій дуже продукують супер геополітичну стратегію Зеленського. Я сьогодні, як прочитав, в себе навіть робив. Що про стратегію? Ой. Чекай, він же сам сказав, в мене в голові Не немає місця стратегічно думати. Да, бо він не має коли, бо наша стратегія – це тактика. Але зараз нам намагають з Банкової це видати. До речі, Верещук написала в себе на сторінці, що от добре зробив Порошенко, що долучився до ініціативи Зеленського і всіх попередніх президентів і також віддав орден. Ще там дуже багато. Я вже казав, а Янукович теж, напевне, поверне ту шапку, яку вкрав з поляка в 79-му році. Ну, розумієш, я чесно скажу, тобто зараз в інтернеті куча мемів, а чи повернуть вони, наприклад, нагороду найкращий сапер Росії за розмінування Чонгару? Ну, якщо вже хто писав би, не Верещук, розумієш? Це тролінг з моєї сторони, я не впевнений, що в неї така нагорода є, хоча ніхто ж не перевіряв. Так от, я, повертаючись до ситуації з Польщею і цією всією історією, ти дуже злушно задав питання, а що з цим робити? І саме головне, мене що турбує, і я в себе теж намагався з'ясувати, а що робити 25 числа? Ну, у нас сьогодні 22, через 3 дня Гданськ. Через 3 дня... будь ласка, нашим глядачам, що це за форум і чому ви маєте таке важливе відношення до відродження України? Дивися, значить, було попередньо пораховано, по-моєму, 2 роки тому, 2 роки тому було попередньо прораховано кількість збитків в грошовому еквіваленті, нібито для України, що треба на відновлення. Там було десь близько 600 мільярдів. Але ти ж розумієш, вони ж рахували за попередній період. До сьогоднішнього дня, там вже трильйони. І тут же ж питання в чому? А хто ж буде, можливо, розпорядником фонду, а хто ж буде контрольором фонду, а хто ж буде взагалі цим всім займатися відновленням України в контексті оцього величезного фінансового потоку? Бо він все одно відбудеться. Можливо, я, наївний, можливо, буде якийсь існувати план Маршала, умовно кажучи, для відновлення України. Можливо, будуть якісь там репараційні проценти включені в товарообіг росіян. Так, тому що репарації ж росіяни ж нам не заплатять. Для цього треба спалити Москву. Це так, фігуральний вислів, але тим не менше, тобто, це ж не то, що навіть там присудили репарації там Німеччині, бо тому що розвалили Берлін. Репарації платять ті, хто програв війну. Росія не програє війну, не виграє, але й не програє. Так, тому один із імовірних сценаріїв, як дехто каже, що можливо торгівля з Росією буде, але там буде закладений оцей податковий надвідсоток, який буде просто спрямовуватися в бюджет України для відновлення, і так далі. Буде визначена якась цифра, можливо. І зараз це все буде крутитися. І крутитися воно має якраз таки на цьому дійстві, яке має відбутися в Гданську. Я не кажу, що там поставлять всі крапки над і так далі, що це буде, вони 25 числа вже все порішають. Ні, звичайно, але цей процес, який зараз запущений. Тепер дивися про невеличкий ризик. Справа в тому, що питання гарантій для України взагалі зараз серйозно взялися за це Німеччина, Франція і Британія. Поляки, до речі, дуже обідались, що їх не позвали туди четвертими. Так. Я трішечки колись вчився на історичному факультеті. Це було давно, дуже давно, і тоді так достеменно багато що не вивчали. Але є така думка, і вона існує по сьогоднішній день. Поляки все рівно до нас завжди відносилися, так би мовити, зверхньо. Так? Тобто він, вибачте, на гамновозці працює, а на нього казали пан Гумніш. От вони так завжди до нас відносилися, що вони пани, а ми їхні батраки, кріпаки там і так далі. Таке було історично. Зараз без обід, я просто хочу глядачам пояснити. Так от, ти уявляєш, як будуть себе відчувати поляки, якщо вони будуть на базі Гданська вирішувати питання по відновленню до своїх, виходить, подопічних України? Тобто вони знову повертатимуть собі фактично оцей, так би мовити, психологічний велич
над українцями, бо саме вони будуть вирішувати те, що там от гроші, відновлення і так далі. І вони дуже цього хочуть. Дуже хочуть. Для них це ментально імперські оці амбіції вирішувати питання подопічних територій. От в них це було, є і нікуди не дінеться. І буде в голові. І ось в мене питання, а як тепер поступити Зеленському? Один із варіантів, до речі, з приводу ордена, по-моєму, навіть ми з тобою говорили, ти казав, що було би правильно, якби Зеленський приїхав би в Гданськ і сказав так і так, ну раз для тебе це так, на тобі, Кароль Навроцький. Ні, ти поясни нашим глядачам, Орден? Зеленський вже оголошений як гість цього форуму. Це було зроблено не зараз. Навіть не місяць тому. Це було вирішено багато часу тому. Тому прагматичний політик розуміється, так, я там буду присутній, я повинен там бути, це інтереси держави, я потрібен, я маю це зробити. Він їде і там каже, пан Навроцький, я все розумію, ви так вважаєте, я повертаю вам цей орден і робить це перед польськими ЗМІ. Повертаю цей орден, а далі говорить правильні речі, які повинні ті, хто мають сумніви, переконати, а які просто не знають, просвітити. І це упорати нас не цікавлять. Ми розуміємо, їх не переконати. І це тоді працює. Ти отримуєш бонуси. Але тоді ти не робиш піар з новою поштою. До речі, чому нова пошта? Чому не Укрпошта? Мене це дивує. Державне підприємство повинно якось підтримувати. Ладно, мать його грець. Так от, і тоді це ефективна робота. Це тільки один з варіантів. Я можу ще накидати варіанти, але це робиться. А оцей корпоративний флешмоб всі поздавали. Хто буде вести переговори тепер? Мені цікаво. Міністр закордонних справ, вони не будуть з ним говорити. Він віддав орден. Посол, який повинен був зберегти канали дипломатичного комунікування, теж. 3 президенти. До речі, я взагалі вважаю, що от з президентами це теж удар в штангу. От я реально, я розумію, всередині країни це класно виглядає. А як виходити з цієї ситуації? От скажіть, будь ласка, завтра поляки просто-напросто скажуть, окей, ми ж не можемо вам заблокувати європросування. Ми хочемо такі ж самі умови для польської діаспори в Україні, як угорці. Все. А картів поляків видано в Україні значно більше, ніж угорських документів на Закарпатті. Ну ти ж знаєш, це не гірше за мене. Ти ж волиняка, ти ж знаєш, це те, як ніхто інший. У вас там, я приїжджав, мені кажуть, та ну, а що в тебе немає карти поляка? А я поляка, не поляка. Я кажу, ну звідки? Я взагалі, я єврей з Києва. Там можна зробити. Оце я, коли перший раз почув, я випав в осад просто. Дивися, ну, по-перше, їм не треба навіть багато говорити. Там же ж ми ж з мадярами ще до кінця не закінчили, бо залишився 11-й пункт квота в Верховній Раді з мадярами. І це буде, повір мені, це буде шляпа. І ми на це не підемо. Якщо ми на це підемо, той, хто це підпише, я скажу, що це зрадник України. Ну як то може бути? Квота. Для громадянина іншої країни, які мають подвійні паспорти, якась квота. І полякам не треба навіть буде гратися з мовою польською. Ну, бо тому що в нас польсько таких компактних поселень, де говорять виключно польською, нема. Це ми можемо погратися. Бо, наприклад, в селах Польщі, Бжезно, там, чи в містечках невеличких, Пшемислі і так далі, україномовних там набагато більше. І ми можемо погратися. А так чого ж нема до сих пір шкіл україномовних? Там цілі села, ну в мене там куча родичів. Мої родичі, які українською розмовляють, я коли приїжджаю, ті, хто вже померли, то вже їхні внуки, скажімо так. А в мене тітка там проживала і так далі, я приїжджав в гості, вони українською, ціле село розмовляє українською. Ну там школи української ніколи не було. Але поляки будуть гратися в другу історію, ще більш болючу. Квотність у Верховній Раді. Для тих, хто мають там польський там карту побуту. Просто навіть один мандат. Один. Але це буде хана. Це буде хана, саме якраз в цьому ключі. І вони можуть так само включити і, ну, по-перше, ми сьогодні вже отримали Орбана. От ми сьогодні отримали Орбана номер 2, це в особі Навроцького. Він буде грати цю скрипку, повір мені, роками, от скільки буде при владі. До речі, там в них же ж на другий рік вибори, і вони ж стартанули вже на ці вибори. І уяви собі, що партія Туска програє. І що ми тоді будемо робити? Це катастрофа. Тобто, вибач, будь ласка, але ще раз кажу, хочу нашим глядачам нагадати. Зеленський має їхати, має навіть зараз їхати. Я знаю, що він ще не визначився, тому що він розуміє, що буде. Більше того, він дуже боїться, і це обґрунтовано, що приїжджаючи до Польщі, він від журналістів може почути: пане
президенте. Все це зрозуміло. А хто такий Вова, для якого будують дівдинастію? Це не жарт, я говорив зі злими язиками в Банкові, оце переляк капітальний. Але що повинен робити Зеленський? Він повинен вийти і нагадати, і сказати: пане Навроцький, це цитата. Хочу нагадати вам, визнаю, що своїх героїв українці мають право обирати. Якщо для них героєм є Степан Бандера чи Роман Шухевич, то поляки не будуть обирати, на чию честь називати українські вулиці. Це до того, що я, як президент Інституту національної пам'яті, не маю жодних претензій. І він каже: але ви зараз ще більше, ви вже президент країни. Чому посада змінила ваше ставлення? І все, і нема чим крити. Це заява цього людини. Зараз в Польщі пішла низова ініціатива. Ти собі навіть не уявляєш, скільки мені журналістів польських, скільки мені дзвонили, писали. Ну, вони зразу кажуть, вони десь приблизно кажуть, як сьогодні українці. А Зеленський не мій президент. Так, він президент, ми маємо його поважати як інституцію, але я за нього не голосував. Він не представляє мої інтереси. Так от, президент – це людина, яка має стояти над політикою, бо він є президент всієї країни. Зеленський зробив велику помилку. Він не захотів бути президентом України, він захотів бути президентом «Слуги народу» і, використовуючи тотальну монобільшість, яку наш мудрий народ, вистріливши собі в ногу під час війни, дав Зеленському, і він просто-напросто тупо ігнорить все, що стосується опозиції, свободи слова, і далі по тексту. Розумієш, Навроцький пішов тим самим шляхом. Тобто він, як зараз пишуть поляки, він не є представником мене, бо я за нього не голосував, а фактично перемога Навроцького була буквально декілька там пунктів, декілька відсотків над колишнім, над мером Варшави. Я не знаю, чи він ще зараз мер, я щось пропустив це питання, суть не в тому. Тобто оці вибори, він же ж тільки 50% набрав, а інших пів Польщі, вони ж то зовсім не за Навроцького. І вони сьогодні запустили низову ініціативу, по принципу нашого варіанту «Народний герой України». Тобто вони запустили збір підписів для нагородження, і, значить, вони якісь є нагорода, і вони хочуть таким чином тих, хто відмовився від нагород Польщі, і в даному випадку Зеленського, так би мовити, для того, щоб висловити свою повагу, нагородити і почали збирати підписи для того, щоб це відбулося. Мені дуже багато журналістів прислали такі вислови, що українці боронять Польщу і Європу, дякуємо вам, вибачте нас за Навроцького. Тобто зараз там такі плакати, прямо банери вивішують в соцмережах і так далі. Тобто в Польщі ця дискусія дуже сильно зараз радикалізувалася і загострилася. Знову ж таки, вибори лише через рік. Бляха-муха, нам ще до того 27-го року повсти по степам Донеччини і на півдні України, розумієш? Тобто нам треба тримати ще ці рубежі, але сьогодні вже в Польщі почався виборчий процес. І ми знову зайшли на поле чужої країни. Бо, нагадаю, Орбан виборчу кампанію побудував на україноненависництві. На сьогоднішній день я нещодавно мав можливість бути за кордоном. Я не буду розказувати, як проходиться мадярський кордон, яке відношення мадярів до українських номерів. Я просто скажу, суперове. Тобто навіть через Словаччину їхати не так рекомендую, якщо комусь треба в Ужгород, їдьте через Угорщину. Я вам серйозно кажу, тобто я кажу про митницю, про кордон. Я знаю, як проходити польський кордон і відношення в Польщі. Різне. Я можу сказати за себе. Відкрити чемодан відкрив, а в мене там, я як летів в Америку, я брав з собою форму. Бо просили, бо все ж таки я як військовий там підтримати Україна, там ЗСУ і ті всі процеси. Відкрив, пан є жовніш, якби по-польськи, типа солдат, військовий. Кажу, офіцер, честь, все, закривай, все, їдь. Розумієш? Я ж скажу ще раз. Тобто, але це може бути зруйноване саме тою істерією. Істерики завжди використовують хто? Популісти. Орбан був популістом. Навроцький робить те саме, перепрошую, а Зеленський що? А Трамп що? Нам ж не треба далеко ходити. Ці ж приклади всі отут лежать. Тому я якраз звертаю увагу, що нам треба до того 27-го року якось ще дожити, щоб там вибори вже закінчились. І зараз буде все гірше і гірше. До речі, питання нової пошти. Ти так слушно замітив, а чого не Укрпошта? Якщо чесно кажучи, я не знаю, чи є відділення Укрпошти. Вони так в нас розвиваються, як приватний бізнес. Там же Смілянський нещодавно казав, що всі ідіоти кончені, я тут податки плачу саме більше. Суть не в тому. Розумієш,
Зараз буде ця істерія розганятися з приводу нової пошти. Це називається, що Зеленський наплював на нашу нагороду, він там по почті передав, хоча є дипломатичні канали, це теж нас принижує. От Ну, побачиш, давай, вони це ж будуть був перформанс. Ну, це був перформанс. Давай Це чесно. був перформанс для власного електорату, як всі Да. поплескали І в їм долоні, подобається. бо ж мало хто думає. Але ти знаєш, я зараз ще розкажу. Ну я мушу розказати в твоєму каналі. Моїх глядачів прошу вибачення, бо сьогодні я Почекай, про це перед тим, як ти розповідав. розкажеш, друзі, ви ж хочете почути, що він скаже? Ну так відреагуйте, будь ласка. Поставте вподобайку, поставте файник, поставте лайк, дизлайк не треба. От Лайк, Отих вподобайка. 600 тисяч каналу Берези, які хочуть знати, що говорить Лапін в себе на каналі, давайте підписуйтеся до мене. Так Як я от, класно сказав? поставте вподобайку, поставте зараз, підпишіться, поширте відео і прокоментуйте. Напишіть, що ви думаєте з того, що ви почули. І чи погоджуєтесь ви, що треба гасити все ж таки пожежу? У нас ще, до речі, ще є наші українці, які в Польщі, і теж про них треба піклуватися, повірте. А ще треба піклуватися про військову допомогу, про логістику, про Жешув. Вистачає всього, ну і євроінтеграція, що не треба запускати. Ігор правий на 100%. У нас ще й невідомо, хто переможе на виборах і що буде далі. Тому треба зараз вирівнювати ці відносини. Чи ви вважаєте, ні, треба шаблею махати по повній? Газувати. Треба чи не да. треба? Пишіть і напишіть, звідки ви дивитесь, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть обов'язково. Так що ти скажеш? Ну, дивися, оплески ж відбулися, да, флешмоб запустили, нова пошта, ну, окей, прорекламували хорошу кампанію, тим більше в них зараз проблеми, бо ж москалі бомбардують їхні склади і так далі. Тобто, я ще раз наголошую, але це для внутрішнього споживача. А як це розцінять поляки, скажуть? Ну, блін, ну окей, я розумію, що, а що нам обертатися на них? Ну, вони вже дали в штангу, тому що вони нам почали щось вказувати. Так, звичайно, але... Ну, є дипломатичні канали повернення ордену, а ще краще було б зробити, як сказав Береза. Але ж якби Зеленський підписався на канал Берези і Лапіна, то він би знав би, що треба приїхати в Гданськ 25 числа і вручити орден, і сказати так, і висловити нашу позицію. І можна навіть вивісити оцю цитату на виступ, цитату Навроцького. Розумієш? От просто вивісити, отак, як ти зробив. І сказати, типу, я не знаю, що у вас змінилося, але давайте все-таки спочатку розберемося з москальом. Блін, слава Україні, я би першим сказав би, оце стратегічний план. Але банкова тепер позитивні банкомати, як ти кажеш, злі язики – це інформатори, да? А позитивні банкомати зайнялися облизуванням найвеличнішого і розповідали мені про стратегію. Ну, в смислі, в соцмережах це вже зараз понеслося. Хочу глядачам розказати твоїм, мої вже це чули. Перше, про те, що ця ситуація з перейменуванням героїв УПА може спрацювати на погіршення стосунків з Польщею, це не просто вона сама по собі виникла і так далі. Да? Ну, тому що ми іменували нашими героями, називали стадіони, у Вінниці вулиці, в Дніпрі вулиця в 15-му чи в 16-му році теж названа іменем Шухевича. В поляків такої істерії не було. Значить, хтось цю істерію в Польщі підсвітив, підтягнув. Окей, ми це почули. Ми розуміли, що той, хто міг внести в вуха Зеленському цю ситуацію, працював цілеспрямовано на многоходовочку. Ну, як позитивні банкомати сьогодні це виправдовують. Отже, Зеленський, роблячи нагородження іменем УПА, це треба було таке придумати, я так нарочно не придумаю, але, значить, спеціально це зробив, знаючи, що Навроцький з підсвіченою істерією відреагує дуже радикально, для того, щоб потім, принизивши цей орден, відправити його новою поштою, отримати оплески, це третій крок. Але для чого це все робилося? Оказується, це геополітичний геній Зеленського. Пам'ятаєш історію, що нам поляки не дають літаків, тому що хочуть від нас дронові технології? Так от, а як же ж то полякам відмовити в дронових технологіях, ну, щоб це було толерантно? Розказую. Так от ця вся історія зроблена для... А чому відмовляти полякам в дронових технологіях? І тут вишенька на торті. А тому, що поляки ж до нас недружньо відносяться, і вони колись в майбутньому, може, захочуть напасти на Україну, використовуючи ці дронові технології, які ми їм дамо. Тому треба все зробити для того, щоб цих технологій не дати. Піздець, перепрошую. Вибачте за мій французький. Тобто, вони коли завернули оцю многоходовочку від Зеленського, я як це прочитав, ідіотізм. Даже придумати таке. Ну, тобто, реально там сидять хворі фантазії,
які придумують мені стратегічні геополітичні 6 кроків Зеленського для того, щоб зберегти Україну від майбутнього нападу Польщі за допомогою дронових технологій України, яких ми не дамо взамін за літаки, використовуючи нову пошту для повернення ордену, якого позбавив Навроцький Зеленського в інтересах політичних там успіхів його майбутньої партії. Представляєш, який трындець? Я це читав, мені отак, окуляри на лоб, я в шоці. От. Ну це ж треба було таке і вони реально це ганяють по соцмережам, понятно, бо то фермами вони не ганяються на своїх сторінках. Ну, але ще раз наголошую, це просто це на голову не налазить. Країна НАТО, Польща, яка логістичний хаб, які нам допомагають, які приютили в перші дні колосальну кількість українців. Як би там не було, Навроцький – це ж не вся Польща, так само як Зеленський – це ж не вся Україна. Але ще раз наголошую, і ми сьогодні маємо думати оцю хрень, якомусь дебілу все в голову прийшло, воно мені на голову не налазить. Отже, а тепер давай так, ми розуміємо, орден вже поїхав. Все, вже ситуацію з орденом 25 числа в Гданську Зеленський не використає. І от так, але є інші варіанти. Є інші варіанти. А от я не знаю, чесно кажучи, бачиш, ти трохи там по тим Страсбургам, трохи мову більше знаєш. Можливо, ти скажеш якийсь варіант. От давай так, не будемо там 100-500 варіантів городити. А як ти бачиш особисто, а то якось так виходить, Береза як журналіст питається щось в Лапіна. Ніфіга. Давай, кажи, а як ти бачиш, от який би зараз, от виходячи з цих знань, які в тебе є, з цієї всієї інформації, от уяви собі, хотів сказати, ти президент України, ладно, уяви собі, Лапін президент України, а ти його радник, і ти мені хочеш порадити. Але якщо серйозно, уяви собі, що ти от президент, давай так, і ти от їдеш, от знаючи весь цей потік інформації, що би ти зробив через 2 дні в Гданську? Як би ти це зробив? Як би ти себе повів для того, щоб, розуміючи хайп, який може бути навзустріч, розуміючи свист, це теж може бути, провокаторів хватить скрізь. В той же час розуміючи необхідність країни в польській допомозі і протистоянні з Росією. От ти президент, ти поїхав, давай відповідь. Є класичне правило трьох так, але ми визнаємо, що Польща наш сусід і партнер. Ми вдячні полякам за те, що вони роблять для нас. Ми знаємо, що тільки об'єднавши зусилля, ми можемо унеможливити війну, яка крокує через Україну до Польщі у вигляді російських солдат. В Польщі досі, до речі, бояться цієї історії, вони пам'ятають, що таке росіяни в Варшаві. А потім, але я хочу сьогодні згадати слова керівника Інституту пам'яті Польщі Кароля Навроцького. І хто я, як українець, який може сперечатися з тою людиною, яка сьогодні представляє президента, тобто, розумієш, дати пас і все. Але для цього треба заздалегідь, тут треба дійсно, щоб підключилися і дипломати, бажано підключати зараз німців, так, попри всі конфліктні відносини між поляками і німців. Сюди непогано би підключити Мелоні, яка шукає, як себе підсвітити зараз, і вона дуже залюбки після конфлікту з Трампа. Сюди, десь, воно лежить на поверхні, є ще варіант. Я тобі накидати можу зараз варіантів, але всі вони – це не шоуменство, це розуміння дій і наслідків їх. А головне, потрібно отримати результат. Не піар, а результат. А ще треба віддати данину поваги Туску, який віддав нам пас, і пригадати, що є в історії кожної країни ті, кого в інших країнах героями не вважають. І ми ніколи не апелюємо до того. Так. І ви ніколи не апелюєте, бо кожен на своїй країні, в своїй землі визначає, хто його герой. Самостійно. Бо питань є багато, але якщо жити минулим, ми ніколи не зможемо побудувати майбутнє, спільне майбутнє. І тут треба шукати варіанти. Але ще раз кажу, це треба вже працювати. І не треба було запускати так далеко. І коли міністр закордонних справ для того, щоб корпоративний флешмоб підтримати, здає свій орден, а хто буде говорити? Хто? До речі, в мене є 2 кандидати. В мене є дійсно 2 кандидати. Дипломатичне минуле є Анал Табу Єременко. Він може приїхати і сказати, Анал вже не табу. Це нормально.
людина, яка професійно, а ще можна відправити без углу. Це буде взагалі фініш, це буде красиво, це буде епатажно. Вони взагалі забудуть про Зеленського, коли вони сфокусуються на неї. Тому це варіант. Я почав серйозно, закінчив жартома, але знаєш, я ще хочу нагадати глядачам, що дуже гарно висловився ще один друг України, я вважаю, відомий поляк, який сказав, пан Сікорський, який сказав Навроцькому, що тобі аплодує, ну я це не цитата, тобі аплодує Медведєв. А я хочу нагадати, що саме при президентові Медведєві було вбито польську еліту, і над Смоленськом було збито літак, і трагічно загинула еліта Польщі. І це теж треба нагадати, що аплодисменти Медведєва, вони не допомагають нашій дружбі. Я думаю, це було би так тонко. Знаєш, аплодисменти президента Медведєва, при якому збили над Смоленськом літак, не є запорукою перемоги над російськими окупантами. Ну, десь так я би зробив би і поставив би крапку. І ми ставимо 3 крапки в цій темі, бо в нас ще є що говорити. Береза, ми вже з тобою 35 хвилин. Але тема дуже важлива. Дивись, це тема, яка важлива для майбутнього країни. І сьогодні, якщо її не пропрацювати, якщо не пояснити, який є вихід, тому що завжди кажуть, от ви критикуєте, а ви запропонуєте. Та ми вже сьогодні накидали стільки всього. І це тільки початок. До речі, можна Урсулу фон дер Ляєн підключити негайно, і треба це робити. А ще Україна чомусь не використовує Брюссель по повній, як це можна робити в перемовинах, що з Польщею, що з Будапештом. Ну, я не знаю. У мене відчуття, що якась, не знаю, профдеформація відбувається сьогодні. Або третя сила в кабінетах. Або третя сила в мені кабінетах. казали, що ті люди, які робили всю цю операцію, і потім підсвітили це полякам і підказали їм, як вони можуть погратися для того, щоб отримати радикально правий електорат. Це сили 100%, які сидять не в Києві, але керують деякими політиками як в Києві, так і в Варшаві. І я, до речі, припускаю, що це може існувати і може бути. Але дивись, Володимир Олександрович і далі заявляє, що він є потужний і незламний політик рівня, якщо не Бог, Черчилля. то Черчилль там десь. Ну, остання заява Зеленського. Він заявив, що стверджувати фінальну кандидатуру від Євросоюзу у переговорах з Росією про завершення війни буде саме Україна. Скажи мені, будь ласка, а це хто буде? Абрамович? Це хто? Ну, просто мені цікаво. З ким буде радитись? Ну, да, ні, Україна визначатиме, хто буде переговорником з Росією від ЄС. Може, Україна спочатку собі раду якусь дасть? Ну, наприклад, може Україна для початку визнає, хто ж той четвертий з династії? Ну, хто той Вова, для якого будують дім в династії перед домами Андрія, Міндіча і Чернишова? Може, хоч тут спочатку визначимося? Чи це занадто складно і з кандидатом від ЄС простіше? А що це таке взагалі? Ну, Вова хоче погратися в якусь геополітику, він буде розповідати, хто від Євросоюзу буде говорити з Росією. Може, Європа сама визначиться, а ми будемо, ну, це просто, ну, так, ми ж розуміємо, що це чистий популізм. Ну, це заява, аби заявити, можна знайти навіть виправдання цій заяві. Ну, зараз побуду адвокатом в диявола, адвокатом Зеленського. Дивися, ну, наприклад, там же ж була ініціатива відправити туди на переговори від ЄС комсомолку Меркель, да? Була ініціатива відправити газпромовця Шрьодера, там ще когось, розумієш? Тобто там різні ініціативи. Але була ініціатива відправити Стармера, який не Стармер, вибач, будь ласка, Ступ, який поспілкувався з Зеленським і сказав, знаєте, велика, от честь для мене просто, але ні, я не того рівня, хай там хтось інший. Ти розумієш, яке спілкування відбулося, якщо Ступ сказав, в ліс самі, я цим займатися не буду. Ну, от якраз таки Ступ був би найкращим, мені здається, переговорником, так, тому що ну, хто як Фінляндія, вони то точно знають, що таке Росія під боком, і вони прекрасно це розуміють. Ну, дивися, я тут з приводу заяви потужного можу тільки сказати одне. Ну, по-перше, диктувати європейцям, що їм робити і якого кандидата обирати, ну, це точно ми не зможемо. Можна позаявляти, але європейці мають трошки більше можливостей висловити свою позицію, ніж Зеленський. Раз. Навіть в цій ситуації з приводу відбору кандидата. Ну, по-перше, ніхто нічого відбирати не буде, буде прийняте рішення, яке спустять згори. Чи добре це, чи погано для України? Дивися, я чесно хочу сказати, що питання дипломатії – це не мій коньок, тому я не можу, я можу тільки сказати, вже коли буду знати, який кандидат переміг, чи там кого вони призначили, і оцінити його
минулий бекграунд. Зразу відправляти туди комсомолку чи колишнього комуніста дуже ризиковано, бо вони будуть грати приблизно ту саму гру, яку грав Трамп в Анкоріджі. Ну, як на мене. Тому я вважаю, що це дійсно мав би бути хтось більш радикальний. Ну, але нам же ж треба така, щоб була фігура, яка, в принципі, подобається американцям, мається на увазі Трампу, і в той же час не викликає різкого занепокоєння в Україні, і в той же час не викликає зневіри в Європі. Да? Ну, як можна відправити от тих, за кого ми говоримо? Да? Тобто Ступ, ну, він ще, наскільки я можу зрозуміти, там не то, що він відмовився, він сказав, що це для мене, як ти кажеш, це честь, але типа якби ні-ні-ні. Ну, але ж ти знаєш, що якщо буде прийняти рішення в демократичних країнах, як правило, рішення більшості йде до виконання. На тому вона і побудована, демократія. Тому ми будемо спостерігати. Єдине, що як на мене, питання кандидатури, яку мала би затверджувати Україна, ну, дивися, то справа в тому, я вроді би теж би не проти, ну, типу, якби ми б самі би сказали би з тобою, то ми скажемо з тобою Ступ, але ж ми не знаємо, кого би назвав би Зеленський. Ну, знову ж таки, Зеленський починає себе, не так, Зеленський продовжує себе вважати царем, що, в принципі, говорячи Україна, як держава, це я, пам'ятаєш цей вислів, от він десь приблизно робить такі заяви от саме в такому ключі, що він має участвувати везде і вовсюду. Бо ж якщо хтось буде більш яркий, ніж він, ну, ти ж розумієш, він же з цього успіху для більш яркого не переживе. Бо на планеті Земля є тільки дві зірки, він розуміє, це він, ну і, звичайно, десь там, можливо, Трамп. Тому це дуже ризикована заява, по-перше, диктувати, а по-друге, ти ж розумієш, що безпекові гарантії на себе бере Європа. І беручи на себе безпекові гарантії, вони хочуть мати переговорника, якого послухає Путін для більш швидкого досягнення хоча б перемир'я, і якому би вони довіряли. Ну, а Зеленський після тої династії, ну, умовно кажучи, може призначити туди кого хочеш, і що? Ну, він може призначити. Ну, і що тоді європейцям треба купнути і сказати окей, бо то ти сказав чи як? От як він собі думає, що після династії пропозиція Зеленського може грати вирішальну роль для всієї європейської спільноти, яка переживає за своє майбутнє, купа країн, купа народів, і вони от довірять це рішення чуваку, як ти кажеш, який до сих пір не знає, хто такий Вова. Ну, ще як ми спитаємося, хто там шпалери вибирав і штори, то ми охреніємо від того, що крім Вови там ще може бути ще й хтось інший. Ну, наприклад. До речі, Вова Вовой, а там же є Міндіч точно. А Міндіч зараз знаходиться в Ізраїлі. І от тут найцікавіше. Є у мене невеликий інсайт. Так сталося, що добрі люди в Ізраїлі кажуть, що є цікава історія. З'ясувалося, що є історичний факт, коли Ізраїль вже видавав Україні свого громадянина, ще раз кажу, в 2007 році, свого громадянина Україні, після того, як було доведено факти, злочину, все інше. І це, мабуть, найцікавіша історія. Я про це не знав. Більше того, і в Україні про це мало хто знає. Ну, і треба все ж таки знати доволі серйозну історію взаємних відносин. А ще є договір про юридично-правову допомогу. І от тут найцікавіше. Дивись, якщо Ізраїль дійсно отримає, особливо зараз, коли там до виборів готуються, в них восени будуть вибори. Це вже до бабки не ходи, повір мені, там всі готуються, мене навіть запросили почитати лекції, але я сказав, ні, я ці історії знаю, ви хочете використати, щоб я приїхав, я навіть знаю, як це буде виглядати. От Березу ж пригласили отці, тому от він за них голосує, ні, ви от там обирайте, а потім я до вас в гості приїду і почитаю лекції. Розкажу, де ви помилилися. Так от, вони кажуть, цікава історія. Зараз вибори, і може так статися, що незабаром, якщо Україна звернеться до Ізраїлю, то Ізраїль не просто розгляне, а почне процедуру. А от далі найцікавіше. Згідно цієї процедури буде затриманий Тимур Міндіч, як громадянин Ізраїля, і він буде знаходитись деякий час під вартою. Це дуже неприємно. Ну так, я розумію, що ізраїльська буцегарня краще, ніж Лук'яновське СІЗО, але навіть для людини такої, як Міндіч, це буде дуже неприємна ситуація. Тобто декілька тижнів він там побуде, потім він внесе заставу, згідно законів Ізраїля це можливо, і буде знаходитися під надзором, але нікуди поїхати не може.
А отут найцікавіше. До нього можуть прийти представники якоїсь, давай умовно оберемо, вигадаємо ФБР. назву. От гарна назва, я б навіть не вигадав таку чудова назва, ФБР. Це фантастичне бюро розмов. Вони приходять і фантастично розмовляють з Міндичем. І кажуть йому, дивись, от у нас приїжджав до нас якийсь такий умовний Умєров, взагалі вигадуємо прізвище на ходу. І він говорив і Арахамія. Це зараз поговоримо окремо. І приїжджав, і ми говорили з ними, і говорили про Зеленського, про Єрмака, про Шафіра і про самого Умєрова. А ніяких чебурашек тут нет, ніяких Міндичів в переліку немає. Чувак, так тебе видавати туди, до нас, у нас там Лазаренко є цікавий досвід, Ізраїль віддасть так само. Чи будемо спілкуватися? Я їм кажу, вибачте, а наскільки цей сценарій реалістичний, ну там, наприклад, 2%, 5%, давайте фантастично, 20%, 100% це реальний сценарій. Але треба йти по шляху... Процедури. Так, процедури. І без нормативних порушень, все згідно закону, от крок за кроком, і можна буде отримати. Скажи мені, будь ласка, яка вирогідність того, що, по-перше, цей сценарій буде запущений при Володимирі Олександровичі, або підпис повинен ставити генпрокурор? Не НАБУ. Чуєш, а в мене тебе питання. А скажи мені, будь ласка, то ми до сих пір запит на екстрадицію в Ізраїль не подали? Ну так, чисто так для понту, щоб там мати зрозуміти. Ні? У нас немає договору про екстрадицію, але у нас є договір про правову юридичну допомогу, в рамках якої може бути розглянуто це судом і прийняти рішення. Тоді, ладно, не так. Тоді в рамках того всього, що ти назвав... Про видачу. В рамках того всього, що ти назвав, ми вже звернулись до Ізраїлю чи ні? Дивись, в нас є неймовірне бажання. Просто нестримне, несамовите. Як бажання Володимира Олександровича дізнатися, хто той Вова, який будує собі дім в династії. Я поняв. Тобто, але підписі генпрокурора на це нема. Це життя бентежне. Ну окей, дивися, ми з тобою знаємо... Я тобі скажу, мені легше дізнатися в Ізраїлі, з'ясувалися всі ці нюанси, ніж дізнатися в Україні. Ну, дивись, я тобі хочу сказати, що взагалі в нас в Україні якась дивна ситуація. Тобто в нас біглі злочинці, наприклад, Портнов можуть подавати до суду через адвокатів на нормальних людей і судитися в Україні, і суди розглядають їхні справи навіть без присутності позивача. Ну, типа, за допомогою делегування повноважень адвокатам. Це, кстати, треба виправити, бо хоча б один раз підтвердити, що це я позивач, а не просто відправити бумажку, позивач мав би з'явитися в суд. Ну, це було би логічно, як на мене, як на юриста. Але я знаю, що, от, наприклад, зараз історію Портнова повторює Міндіч. Він теж починає судитися в Україні проти українських громадян, журналістів, що там захист, честь і гідності. Все те саме робить, що Портнов. Переживаю, чесно кажучи, за Міндіча, бо хто його зна, хто зна. От, але тепер, якщо серйозно, тобто, якщо ми не звертаємося, але така процедура ймовірності Федерального бюро розмов. Є прецедент. Давай чесно, є прецедент. Да, є прецедент. Ну навіть якщо там не видадуть, але по процедурі можуть затримати, і Федеральне бюро розмов може приїхати в камеру поговорити, то як ти вважаєш, ну я в принципі вже знаю відповідь, але глядачі хай скажуть ще, напишуть в коментарях. А як ви вважаєте, народ, Міндіч буде розказувати все? Бо ж в Барижі ж є тема, да, сохранити деньги. А якщо там долар, то там ФБР. Тобто, якщо десь є слово долар, то є слово ФБР. Ну, тобто, а там ми же, повинні пам'ятаєш, це розуміти. ті пачки були Держрезерву. Да. Тобто, і я знаю точно, що саме з цього приводу були зустрічі Умєрова і Арахамії. Ну, ти знаєш, там з ФБРом. Ну, то, що в них там родичі там всі живуть в Америці, то одне. Але я от собі так думаю, а якщо все ж таки питання множинного громадянства Зеленський вже, ну, скажімо так, узаконив в своїй голові, і Арахамії з Умєровими мають американські паспорти, то з ними ФБР спілкується як з чиновниками чи як з потенційними освідомителями? Таке риторичне запитання, ну я от чесно кажучи, ну як громадяни Америки прийшли розказати про злочини в якійсь країні, бо якщо вони як чиновники, ну це одна історія, а і тоді питання,
Бо знаєш, я останнім часом чув теж, до речі, не злі язики банкові, а політтехнологи банкові, вони розкручували тему, що типа Зеленський, він же ж про Вову цього, про Р1, про цю династію, він ж нічого не знав. Він взагалі нічого не знав, бо ці ж падліці, вони ж крали гроші і будували той 4-й будинок для того, щоб зробити йому сюрприз. Тому він нічого не знав. Я вже таку версію теж чув. Ну що, нормальна версія? Нормальна отмазка. Типу, я ж не знав, а ці падліці... Давай кажемо так. Вова – це Путін, який побудував цю династію, щоб підставити Володимира Зеленського. І фактично провів спецоперацію для того, щоб затримали 2 детективів НАБУ, сфабрикували по них справах. Якщо так зайде, а ще й примусив просто всіх цих Галущенка, Чернишова і всю цю комарілью і далі. До речі, хочеш, я б спробую вгадати, хто буде наступний гучний отримувач підозри? А ну давай. Оце Давай просто вгадаю. От просто вгадаю. Давай, просто я спробую. Це ні звідки, це там космос тільки що мені розповів. Я би дуже Сергію Шефіру радив готувати збір грошей на заставу. От мені щось відчувається. Ну, щось так відчувається. Я навіть не знаю чому, а ще відчувається, що це якось буде пов'язано з енергетикою. Тому що він за кордоном. Чуєш? Тому що він за кордоном вже. Тому що він вже за кордоном. Ні, він в Україні. Не хвилюйся, він заїжджає в Україну. Виїде. Подивимось. Ну, я дивився нещодавно історію, як СБУшники ставили прослушку набушникам. Ну, тобто це якийсь треш, він далі продовжується. Це треш. Але, і, до речі, я тобі скажу зразу, щоб ти розумів, вибач, будь ласка, на літній сесії в ПАРЄ буде обговорюватися ця тема. Нахрена це робити і створювати самим собі проблеми? Це дійсно створить нам проблеми, тому що після ПАРЄ це обговорять на Раді Європи, я тобі гарантую, ми будемо мати проблему. Я зараз говорив з деякими, скажімо так, своїми друзями в парламентській асамблеї Ради Європи, вони кажуть, що ніхто не буде ігнорувати атаки на НАБУ і САП, тому що у України якби така ситуація. Вас же не примушують атакувати НАБУ і САП. Це ж ви робите, ваша влада. Я кажу, але ж це торпедує нашу євроінтеграцію. Вони говорять, так. Але якщо ви не розумієте самі, будемо виховувати. Та потужнику взагалі-то пофігу. Справа депутата Христенка, якого поза межами екстрадиції привезли в Україну для того, щоб він дав визнавальні покази, що він є самий главний резидент Росії. І щоб він розказав, як він завірбував все НАБУ разом з САПом. Для того, щоб отримати свій срок за державну зраду, він приїхав в Україну. Поза межами екстрадиції, його привезли в Україну, і потім його поміняють з росіянами і все. Ну, тобто я знаю, що він не хоче, щоб його міняли з росіянами. Взагалі не хоче. А це нікого не хвилює, да? Вирішив. Вже поздно, ти вже в тюрмі, ти вже можеш собі там думати, що хочеш. От. І ця історія, вона, розумієш, от я отак дивлюся, що справа, якою займається Поклад, живе. На сьогоднішній день справа живе, і оця історія з прослушкою до набушників, це якраз таки, от війна контор, хтось мені каже, це війна контор. Ні, це не війна контор. Бо тоді би ми знайшли б інші справи, бо якщо там дійсно хтось є там і так далі. А тут саме от ця історія, і вона в нас грає як шарманка. Да? Бо я нагадаю глядачам, першочергово Володимир Зеленський і вся його камарилья розповідали нам, що НАБУ дуже сильно багато завербованих росіян, і тому їх треба позбавити самостійності. А зараз ще не треба, все нормально. А вже не треба, вже не треба. До речі, кажучи, ми можемо з тобою довго гадати, але я хочу, щоб глядачі написали, хто першим пішов, я, до речі, вже хочу сказати, пішов на співпрацю з нашими правоохоронними структурами і дає визнавальні покази, щоб отримати менший срок. Я зараз не про справу Князєва, колишнього голови Верховного суду, а про справу саме оцю, Міндічгейта. Як ви вважаєте, Чернишов, Галущенко, чи, можливо, Єрмак? До речі, лише він на свободі поки що. Таке риторичне запитання. А хто ж пішов вже на співпрацю? Так що хай собі пишуть там глядачі. От, друзі, будь ласка, не тільки пишіть, підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви дивитесь, це важливо. Поставте вподобайку, поширте і напишіть в коментарях ще, що ви думаєте взагалі з цієї ситуації, а ще
куди закинула вас доля. Де ви чекаєте, або наближаєте цю перемогу, цю перемогу, якою ми всі маримо і живемо. Ту перемогу, про яку слово навіть вже забув наш найпотужніший політичний діяч сучасності по версії Андрія Єрмака. Напишіть, будь ласка, місто, селище, країна, район, область, пишіть, це важливо. Я дякую вам, що ви це робите і що ви активні, а не пасивні. Ігоре, ти знаєш, ти сказав, до речі, що Христенка видадуть і нікого не хвилює. Я тобі зараз дам інсайт, мені от тільки прямо перед началом нашого ефіру зв'язався зі мною Аслан Хатімов, ти знаєш, хто це? Це український розробник НРК, якого намагається ДМС, Державна міграційна служба, разом з ДЗНД СБУ видати Росії. Хоча ЄСПЛ, Європейський суд з прав людини, заборонив це робити. Тоді вони знайшли, ну це ж наші хлопці, вони красавці, вони знайшли варіант. Росії не можна, можна в Білорусі чи Молдову, а звідти, щоб видати. І він зі мною зв'язався, і от що він повідомляє, просто щоб для розуміння. Дорогі українці, всім дякую вам за підтримку сьогодні. 22 червня сьогодні отримав від ДМС відмову про надання притулку. Написав ще раз, 22 червня знов подав заявлення до притулку. Сьогодні подаємо апеляцію. Скасувати видворення за межі України. Але до мене дійшла інформація, що на цьому тижні готують обмін через Білорусію, вражку, або через Молдову. Разом боремо, то поборемо. Поясню, що відбувається. Уяви собі, відбудеться зараз обмін. І Хакімова обміняють. Обміняють і скажуть, а ви що, були проти? Ми обміняли його на українця, якого хотіли повернути з полону. Я розумів, треба повертати. Але якщо людину дуже хоче отримати Росія, і 100% хоче отримати знання його, досвід, а його патенти і виробляти ті самі НРК, які він розробив і створює, в мене велике питання, це взагалі на голову налазить чи ні? І більше того, ти можеш мені пояснити, чому так його сильно хочуть виштовхати? Хочете віддати? Віддайте його у Францію. Росія його не отримає. Але ні. Хочуть віддати саме в ті країни, звідки він може бути виданий Росії. Віддайте у Франції. Компанія Мішлен хоче з ним співпрацювати, йому готові надати там вид на проживання постійне, забрати з України його дружину і 3 дітей українських. Розумієш? Ні. Хочуть віддати через треті країни Росії. Ти можеш мені пояснити, чи взагалі як це налазить на голову під час війни? Це перше. І друге. Я знаю, що його хотів забрати собі Азов, тому що Азов розуміє, корпус Азов розуміє, що він може створювати НРК, це посилює обороноздатність українських підрозділів, всі в захваті. І він хоче приєднатися до НРК, але його відношення скасували. Що ти знаєш про це і взагалі як ти можеш пописати всю цю ситуацію? Ну, дивіться, в мене є трохи друзів в Азові, я теж цікавився за цю ситуацію. Що знаю я? Ну, скажімо так, це може бути просто домисли, але таке відношення міг запросто скасувати Сирський по вказівці Банкової. Ну, тому що, скажімо так, в таку вказівку, а хто ще може керувати головкомом? Ну, в нас є головком, а над ним є тільки Бог і Верховний. Да? Ну, Бог далеко, а Верховний на землі. І ось все, що робиться, все, що готується взагалі. Я не думаю, що Сирський там сильно вникав в ситуацію, міг підмахнути, міг не підмахнути. Хоча, з другої сторони, ну, мало лі, заручники батьків Росії теж можуть відіграти якусь роль на рішення головкома. Вплинути. Можуть? Можуть. Ну, це, ще раз наголошую, це мої домисли, можна мене тут за це хаяти чи не хаяти. Отже, якщо відмовили в відношенні мобілізувати до ЗСУ чи там дати можливість підписати контракт до підрозділу Азов громадянину іноземцю, а до речі, в нас же ж іноземні легіони ще є, ну давай не забувати, куди іноземців беруть на війну. Федоров вже ж сказав, що і зарплати буде там платити чуть не по 10 тисяч. Тому ця вся історія зіграла якраз таки зараз проти Хакімова по одній простій причині.
А кому вигідно, щоб він появився в Росії? Ну, окрім розробників НРК в Росії, а в них теж там не лохи сидять, і вони розуміють, що їм це треба і на майбутнє, і для бізнесу в тому числі. А особливо зараз, коли Мішлен запропонував Хакімову контракти. І, до речі, Франція, якщо я розумію, наскільки я пригадую, там було писалося, що не просто від на жительство, а громадянство йому готові дати. Я теж хочу нагадати за цю історію. Так от, кому могло бути вигідно? Я скажу, гроші Кадирова. А далі ми з тобою можемо фантазувати. А хто ж нас в Офісі Президента відповідальний за убійство чеченців? Ну, це, звичайно, саркастичний допис, як каже, може бути в цій стороні. Але я впевнений, що все, що підпорядковується Татарову, не проходить без команди Татарова. Якщо мені хтось скаже, що силовиками в Україні керує оцей главмент Клименко, ну я поржу. Ну, мальчик хороший, но він мальчик. А Татаров керує якраз таки силовиками та судово-правоохоронною системою в Україні. Саме ці повноваження незрозуміло, з якого хрена йому надали, але дуже влаштовують великого розвідника Буданова, який створював іноземні легіони. Правда, після Лапіна? Ну, ладно. Ні, звичайно, я не створював легіон, але в мене були іноземці. Ну, суть не в тому. Так от, скажи мені, будь ласка, якщо розвідника Буданова, керівника Офісу Єрмака, влаштовує заступник Татаров, колишній прихвостень Януковичів, Яничар і так далі, і ця вся людина контролює судову та правоохоронну систему України, то таке дурне запитання, кому це вигідно? Кадирову. Кадирівські гроші, Кадирів, Татаров. Можеш мене розпинати як хочеш, я переконаний в тому, що саме це грає першу роль. Ну тому що, нащо мені, що ти кажеш, Лапін, чого ти вчепився до того Кадирова? Так почекай, а Аслан Хакімов хто? Татарин. Він же ж не поляк, правда? Ні, він татарин. Але ще раз кажу, але його ж звинувачують в яких радикальних рухах? Ну вони всіх називають терористами і вахабітами, всіх, хто проти системи. Там взагалі там всі. Звісно, всіх, абсолютно всіх. А тепер скажи мені, будь ласка, якщо держава Україна, міграційна служба і контора співпрацюють з країною-окупантом в порядку обміну інформацією, або співпрацюють з країною-союзником окупанта, який, до речі, теж на нас нападав, бо білорусів ми шкварили на Київщині, це теж правда. Тобто, якщо вони хочуть віддати його в Білорусію, ми що, ідіоти і дебіли, не розуміємо, що він поїде в Росію з Білорусі? Ми що настільки кончені, що це можемо допустити? І в цій ситуації, ще раз наголошую, я вважаю, тому що прецедент передачі наших людей, які боролися за Україну, передачі в Російську Федерацію, зокрема, вони опинялися потім в Чечні у кадирівців, ці прецеденти є. І ми знаємо такі прецеденти, бо про це писали і журналісти, і розслідувачі, і міжнародники, і так далі, що повертали потім вже люди знаходили просто тіла. Але я наголошую, в нас батальйон Азов подав всі необхідні документи для того, щоб ця людина пішла в цей підрозділ. Бо питання екстрадиції, Хакімова ж не за злочини в Україні екстрадовують. Він порушив закон з приводу документів. Він пояснив, так, я порушив, не хотів давати свої правдиві відомості, бо я переживав, що росіяни знайдуть скрізь. Якщо хтось сумнівається, що росіяни знайдуть скрізь, то я хочу нагадати всім справу Шеремета. Бо саме на замовлення білоруських спеців і було скоєно цей злочин. Зокрема, вже є багато підтверджень, що за цим всім стоїть Росія і Білорусь. Що ніякий не Кузьменко, не Яна Дугар, не Ріфмастер і так далі. Тобто ми це все розуміємо, і тому людину можна зрозуміти, чому він приховував ті чи інші, можливо, свої дані, і це є порушення закону, я не сперечаюсь, але на сьогоднішній день змінилася ситуація. Він живе в Україні, мною тут народжені діти, і питання громадянства людині, яка допомагає силам оборони, має вирішуватись отак. Я пригадую історію казаха, який воює за Україну вже скільки років, і роками ходив в Державну міграційну службу для отримання громадянства. Я не знаю, чим закінчилась його історія, але він роками воював, а у відпустках ходив в ДМС з приводу громадянства, і йому кожного разу були відмови. Ну то яка ж хамуха, перепрошую, яка ж падлюка сидить в Державній міграційній службі і цими процесами рулить в ручному режимі? У мене дуже багато історій. Нещодавно спілкувався, глядачі вже призабули. У нас в батальйоні Айдар була Юля Толопа. Вона з Майдану провоювала в Айдарі, потім народила дитину в Україні, жила в Україні, і вона все время ходила за громадянством.
Ходила, ну щось там вже вроді би як порішали, зараз вона за кордоном, і тут прилітає бумажка з СБУ. Юлії Толопи. Вона мені присилає ту бумажку, каже, мене хочуть бачити і виясняють, чи де і коли я служила в Айдарі. А в Росії її засудили за участь в карательному батальйоні. Цілі сюжети про неї знімали. А вона поранена, до речі, була ще в 2014 році і так далі. Тобто, і вона мені каже, слухай, ти не можеш знати, що вони від мене хочуть? Ну, в мене, на жаль, обмежені зараз можливості, і там є тільки одна сторінка з того, що від неї, що її шукає іменно СБУ, і виясняють там не тільки неї, і ще одного мого побратима, який поранений в 22-му році, зараз є інвалід війни. Ну, просто розумієш? Тобто, ребята, ви що? Але Юлія Толопа, вона колись була громадянкою Росії, вже пройшло з 14-го року скільки часу, і вони зараз починають виясняти її, як то вона воювала в Айдарі. Ну, кончені. До речі, з питання громадянства взагалі дуже таке, знаєш, нагальне, я тобі більше скажу. Наприклад, є Григорій Півоваров, ти знаєш, позивний єврей, громадянин Ізраїля, який з 14-го року воює, і воював скільки років, і воює сьогодні далі за Україну, і не може отримати громадянство України. Не може. Але от, наприклад, Житков, громадянин Росії, партнер Зеленського по квартал 95, якось дивно став громадянином України. І, до речі, не живе зараз в Україні, а живе десь в Штатах. Ну, така дивний збіг обставин, правда? От якось так. Ну, дивися, справа в тому, що в мене так само таких прикладів, там Абдул в мене був, хлопець з Афгана приїхав разом з батькою, ще звідти в ті часи, ще ген колись. Коли почалася війна в 14-му році, він воював з перших днів, причому круто воював, ну, реально круто воював, багато кого понаучував воювати. Ну, хлопець, приїхав з країни, в якій 200 років іде війна. Тобто він теж, і дружина тут, і він ходив з цими бумажками ще 5 років, то, що я пам'ятаю, ще за моєї пам'яті, ще коли я був депутатом, і ми всі писали подання і пропозиції, але один фіг, він так і громадянства, зараз то вже не знаю, можливо, вже й має, бо в 22-му році він був одним із тих, хто робили оце кільце навколо Банкової. Ти ж пам'ятаєш, там розповідали, терористи проникли на Банковий, Арестович з гранатометом стояв, дожовуючи мівіну біля вікна і готовився відбити атаку кадирівців, яких не дострелив татаров, розумієш? Абдул був, я з ним на зв'язку постійно був, та нікого там не було. Що ділиш, чай п'єм? Розумієш? Ну так от. А мені тут розповідають... Дивись, ти просто поки Абдул твій чай пив, там 11 замахів на Зеленського було. От він вір, бачиш, а не пив би чай, було може тільки 9 або 8. Береза, якщо ти подивишся новини, то там є декілька версій. Одна версія 5 замахів, потім 10 замахів, 8, 11. Але хто ж його считає? Ні, це ж так мелочно. Є такий старий віршик. Однако в процесі путі собака змогла подрости. Отак і тут, трохи збільшується. Ігор, але є і позитивні новини. Я знаю, що ти ж повернувся зі Штатів зараз, і ти був там на доволі цікавому заході, який має від назви захист 4 свобод, і ти там виступав. Розкажи, будь ласка, що це таке і взагалі, як ти туди потрапив? Маленьке уточнення, мав честь онлайн це зробити, тому що не встигали вирішити питання квитки, перельоти і так далі. Тобто я був в Штатах, але я був якраз на той момент в Нью-Йорку, а захід був в Чикаго. Значить, дивися, відбувся 32-й з'їзд організації, яка була заснована в 1946 році, 80 років тому. Це, значить, захисту 4 свобід України. Значить, про що це? Значить, я своїм глядачам розповідав, тобто це, скажімо так, це наша діаспора, це наші українці, які в 46-му році ще у ті упівці, які евакуювалися, виїхали до Штатів внаслідок того, що совєтський режим з гітлерівською Німеччиною фактично, скажімо так, розділили Україну, а в контексті в подальшому совєти, як то кажуть, окупували Україну, вони були змушені виїхати до Штатів. І вони взяли за основу декларацію, яку озвучив Рузвельт, 4 свобід. Також, і от була якраз тоді створена ця структура, значить, щодо 4 свобід для України. Я мав честь виступити там, глядачам розкажу, про що це саме. Значить, це 4 свободи. Перше, свобода слова. Бо я, коли виступав з привітальним словом, я якраз на цьому наголошував, що, розумієте, що от свобода слова в нас в Україні є, в порівнянні з тоталітарним совєтським режимом,
Ми зараз дуже далеко, просто зараз воєнний стан і, на жаль, Зеленський і його команда, зловживаючи правом на монополію медіапростору, звичайно, обмежили нам цю свободу слова. Але раз Ігор Лапін, Борислав Береза та інші громадяни мають можливість висловлювати свою позицію, то питання свободи слова в Україні в процесі, ми боремося і маємо результати. Далі, свобода совісті, свобода віросповідання. Тобто ми отримали Томос, ми отримали нашу незалежну церкву. Це теж є дуже велика перемога однієї в боротьбі за одну із тих 4 свобід. Далі, свобода від злиднів. Це, значить, малося на увазі, що от економічний ріст України, що ми маємо право на достойне життя, на розвиток, на економіку. Я казав, що нам тут якраз таки не почати край роботи, тому що корупція – це іржа для любої економіки, яка роз'їдає країну зсередини. Ми на цьому шляху йдемо, є багато створено хороших позитивних інституцій, які працюють. Так, корупція є, вона вбиває економіку, війна, звичайно, руйнує економіку, але Україна стоїть і саме в цьому ключі. Ну і ще одна свобода – свобода від страху. Я розказав це своє розуміння, кажу, ми вже той страх подолали, тому що ми воюємо проти другої армії світу. І це теж завдяки нашій діаспорі в тому числі. Тому я подякував щиро нашим українцям в Америці, які фактично очолили отой, дехто каже, дипломатичний фронт. Ні, вони очолили дипломатичний фланг нашого спільного фронту. І саме будь-які важкі рішення в Вашингтоні вигризаються, в тому числі нашими громадянами України або громадянами Сполучених Штатів, які там вже народилися, вже їхні діти, нащадки тих колишніх упівців, які до сих пір воюють за Україну і, скажімо так, в кабінетах Вашингтона вигризають потрібні для нас рішення. Так, я розумію, що хотілося б більше і так далі. Ну, коротше кажучи, Захід дуже потужний, 80 років організації, ну, це дуже круто. Я кажу, для мене було честю виступити з привітальним словом, висловити свою позицію. До речі, там ще, я знаю точно, в делегатах цього з'їзду були наші друзі з руху опору капітуляції. Оля Сидій, вона зараз їздить з лекціями по Америці, її возять якраз таки там, ну, організовують ці всі зустрічі. І там є Микола Мельник. Це боєць, офіцер Збройних сил України, який в контрнаступі втратив кінцівку, значить там був на реабілітації, він військовослужбовець, теж у відставці вже. Микола Мельник дуже такий хороший хлопець, ми з ним знайомі, багато спільних знайомих по фронтам і так далі, тобто він теж виступав там і був делегатом того з'їзду. Ну, коротше кажучи, я до чого веду. Це потужний фланг нашої спільної боротьби. І для мене було честю в Америці, як то кажуть, виступити з тим привітальним словом. І я дякую організаторам, і Миколу Грицьковяну. Ну, там, коротше, там дуже багато наших, скажімо так, лобістів інтересів України в Америці. І це суперово. Так що от доповідь закінчив. Це одне із того, що мені вдалося, от, як то кажуть, донести нашим американським друзям. Ну, що я можу сказати? Я теж дякую тим, хто допомагає лобіювати інтереси України. І ще, до речі, хочу сказати, що пишаюсь тим, що знайомий з великою кількістю поляків, які зараз намагаються вирішити проблеми між їх країною і нашою. І це дійсно дуже приємно, тому що, і, до речі, це і журналісти, і лідери суспільної думки Польщі, і один письменник, і це люди, які намагаються, скажімо так, погасити це полум'я. І їм великий респект і подяка. Я сподіваюся, що їм все вдасться, бо завдяки таким людям у наших країн є дійсно спільне майбутнє. Я сподіваюся, що їм це вдасться. Ми повинні цінувати це. Так, я з тобою погоджуюся, але ще раз наголошую, оцей от дипломатичний фронт, скажімо так, Організації оборони 4 свобід, ця структура, я наголошую, їй 80 років. Тобто люди, які навіть, дехто там народився в Америці, вони ніколи в Україні не були навіть, розумієш, да? Но там українська мова, коротше кажучи, армія, мова, віра. От я тобі просто скажу, і ще свобода слова, і ото якраз вийшло все те, що ми зараз маємо. Десь так. Ігоре, хочу подякувати тобі за сьогоднішній ефір, за те, що був з нами, за те, що пояснив, прокоментував, висловив свою думку. І, як завжди, до зустрічі в новому ефірі. Па-па. Слава Україні! Героям слава!
Друзі, ви ефір подивилися, далі працюйте з інформацією. Використовуючи своє критичне мислення та вміння аналізувати, зможете розібратися, що треба робити, щоб мінімізувати негатив, отримати максимальний позитив для держави і суспільства, і, до речі, куди ведуть країну. Це теж ви зможете розібратися. Дякую вам за це і окремо подяка за те, що не забули підписатися, поставити подобайку, прокоментувати і поширити. Були активні. Пасивних нас от стільки. Нам потрібні активні. Дякую вам за це, а ще за те, що ви підтримуєте ЗСУ. Бо тільки ЗСУ є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємось навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.